здоровенькі молоденькі! В минулому відео я побудував реальну мапу України в Майнкрафт, для якої мені знадобилось витратити 3 тижні і майже 19 тисяч блоків червоної вовни. І все б нічого, але є одна проблема. Цей кадр клікбейт. Насправді кордон вийшов настільки тонкий, що його ледь помітно навіть з висоти мого росту. Проте, як ви підмітили в коментарях, чудово видно вже затонувший крейсер Москва. Тому в цьому відео я збільшу товщину кордону України з 1 до 8 блоків. Але для цього мені треба роздобути вже 130 тисяч блоків червоної вовни. Це більше ніж 2000 стаків. Це майже 74 забитих доверху скрині. Тому я прийняв рішення побудувати величезну ферму вовни на 200 овець. Скільки стаків буде приносити ця ферма за 1 хвилину? Які додаткові ферми мені доведеться побудувати, щоб досягти цієї мети? І найголовніше, чи вдасться мені вижити, чи це остання серія? Все це і багато іншого ви дізнаєтесь прямо зараз. Мене звати Каспер, нумо до пригод. Ви залишили більше 5000 коментарів під минулим відео, але я прочитав кожен з них і відмітив сердечком. А цього разу я хочу подякувати Ірині Шумиловій, Наталії, Морошу, Інцептові, Голубому Алмазіку, Безумному Апельсину, Назару Ігроману, Айфону 14, Віскасу та Вікторії Кузьмич. Дякую, що залишили коментар. А якщо ви хочете, щоб саме ваш коментар потрапив в наступне відео, то просто залиште його. Bardzo здрав'я! Так, як ви пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що прорахувався з координатами, і в світі Майнкрафту я живу десь в Польщі. Тому першою справою я задумався про переїзд і обрав Київ як найкращий варіант. Та спочатку мені треба визначити, на яких координатах він знаходиться. Для цього я відправився в Крим, звідки й починав своє будівництво. Тут мені треба знайти певний блок та дізнатись його координати. Справа в тому, що цей блок повністю відповідає пікселю на картинці, за допомогою якого я й орієнтувався при будівництві. Тому, знаючи його координати і використовуючи Photoshop, я з легкістю можу визначити координати будь-якого міста на цій мапі. Повернувшись додому, я скрафтив банер, щоб за допомогою нього помітити Київ на моїй мапі. Проте в мене не знайшлось ані ковадла, щоб його перейменувати, ані заліза, щоб скрафтити ковадло. Тому я гайнув до шахти в пошуках цього матеріалу. Так, бачу залізо, але до нього треба якось обережно дістатись. Це залізний дощ, алілуя, дощ із заліза. Як добре, що в мене шолом на підводне дихання. Повернувшись додому, я закинув залізо до пічки і пішов думати, яким би побудувати мій наступний будинок. Я дуже хотів використати цеглу в будівництві, тому, щоб не гаяти час, я скрафтив собі лопату, зачарував її на ефективність і добув трішки глини. А тим часом залізо вже дійшло до кондиції, і тепер я зможу скрафтити собі ковадло та все ж таки перейменувати банер. Так, ну я буду в Київ все-таки переїжджати, тому треба назвати Київ. Ой. В принципі, я вже був готовий, щоб відправитись до Києва, але вирішив ще зробити автопічку, щоб поки я бігав, глина перетворювалась на цеглу. Ну і разом з цим перефарбував овець в білий колір, бо біла вовна мені теж знадобиться. І ось тепер я спокійно можу брати мапу та відправлятись до столиці своєї рідної неньки. Йоу, я знайшов будинок відьми. Алла Миколаївна, ви дома? А я хотів запитати, а література буде... Алла Миколаївна... Нема. Хоч я і не знайшов свою бувшу вчительку, я не засмутився, бо здійснив історичну подію. Повернувся з Європи, щоб жити в Україні. Так, здається, тут я ще не був. Реально. Проробивши немаленький шлях, я все ж дістався до потрібного місця і за моїми підрахунками встановив банер прямо посеред Майдану Незалежності. Давай спробуємо. Є, круто! Я, звісно, не Кий, але Київ заснував, принаймні в Майнкрафті. І тепер спокійно можу туди переїжджати. Тепер офіційно на мапі.
Взявши інструменти і найголовніше обсидіан для нового порталу, я почав переїзд. В самому Києві порталів ще нема, тому я скористався порталом найближчим до нього. Неподалік від банеру я знайшов місце для мого нового будинку, тому взявся розчищати територію. Потім скрафтив верстак із скринями, скинув непотрібні речі і почав будувати будинок. Цього разу будинок буде більшим, 13 на 15 блоків. Намітивши ці розміри, я відразу ж постелив підлогу та зробив східці. Після чого підняв балки на 5 блоків вверх, трішки перекусив та почав зводити стіни. Далі перейшов до ганків, вони будуть абсолютно симетричні, проте мені не вистачило темного дуба для навісу, тому я відправився в сусідній ліс, щоб поповнити запаси цього дерева. Зробивши навіс, я перейшов до другого поверху, а саме постелив підлогу та звів каркас стін. На цьому етапі мені знадобилась біла вовна, тому настав час побудувати новий портал та провідати моїх овець. Так, майже 3 стаки. До речі, прикиньте, Роми підігнали мені коня, але воу, що це таке вертеше? Я, походу, просто на їх стрілку потрапив, тому буду бити того, хто залишиться. А можна питання? Ага, питань нема більше. Посиджу трішки тут. Трішки полічившись, я добив останніх скелетів, потім забрав цеглу, скрафтив цегляні блоки та повернувся до будівництва. Зробивши цегляні плити, я покрив ганок і почав зводити стіни другого поверху. Після чого мені залишилось зробити тільки дах, контури якого будуть з темного дуба, а сама крівля з цегляних сходів. Я також не забув про декорації, тому по периметру будинку зробив клумби. І ось тепер, коли мені є куди повертатись, я готовий до того, щоб перевести сюди всі свої речі. А ну. Ауч. Дякую, було приємно з вами поспілкуватись, гарного дня, до побачення. Так, я програв битву, але не програв війну. Туда його, ніби я Хаймарс, а ти Антоновський міст. Після невеличких пригод в Незері я почав переїзд. І дідько, як багато в мене речей, напевно, скринь 20 всякої всячини. Я також не забув і про тварин. На жаль, з собою взяти я їх не можу, проте можу їх випустити, то нехай бігають. Товариші куриці... Почекайте, товариші чи товаришихи? Товаришихи куриці. Братани куриці, це був найкращий склад куриного загону. Дякую за службу. Знаєте, виявляється, в мене було ковадло, тому я, напевно, дарма ліз до шахти. Книжні полиці, які я зламав лопатою на шовковий дотик, були останнім, що я забрав з цього будинку. Більше мене тут нічого не тримає. Ех, це була крута історія. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Стоп, що? Не зрозумів? Привіт, Каспере. Трясся, та чого ж так лякати? Зачекай, а ти взагалі хто? І де ми зараз знаходимось? Я Морфей, і ми, як завжди, знаходимося в твоєму відео. Ні, мої відео веселі і яскраві, а тут пустота. І тебе я там точно не пригадую. Певно, твій портал зазбоїв і переніс у всесвіт, де Каспер перестав записувати відеоролики. Скоріше за все, десь поруч вдарила блискавка. Тобто перестав чому? Ти дійсно хочеш це дізнатись? Ну звісно ж, а як? Тоді тобі доведеться вибрати пігулку. Червона розповість тобі правду, а синя... Я не знаю, її ще ніхто не обирав. Мені подобається, як воно горить, як люди суетять. Бр, лячно. Ну, червоне то любов, тому... Привіт,
це Каспер Хола. Якщо вам подобаються мої відео і ви хочете мене підтримати та не допустити потрапляння у всесвіт, де я перестав робити контент, то обов'язково завітайте до мого патреону або ставайте спонсором на ютубі. Адже тоді ви гарантовано потрапите у наступне відео. Матимете змогу подивитись нові ролики раніше, ніж я їх опублікую. А спонсори рівня Професор Кріптер навіть отримують мерч від мого каналу. І це далеко не всі плюшки, які я для вас підготував. Тож, всі потрібні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Стоп, що? То це була реклама? Цей момент можна офіційно вважати початком нової історії. І перед тим, як побудувати величезну ферму вовни на 200 овець, я вирішив завершити кілька дрібних справ. І перша справа — не померти від кріпера. Далі я почав наводити лад в будинку, але й тут не без пригод. Опа! Що ти дивишся на мене, як орк на стиральну машинку? До мене завітали розбійники, тому я з радістю влетів до них з ноги, щоб показати розмір свого взуття. Інтелектом вони не наділені, тому мені було легко з ними справитись. І вже скоро я повернувся до своїх справ. Побудував нове місце для зачарування та зробив імпровізовану кухоньку, якою, спойлер, я так ні разу і не скористаюсь. І ось, коли хатні справи зроблені, я відправився на пошуки місця для майбутньої ферми. І добре, що поруч була крута галявина. О, до речі, село. Давайте туди зганяємо бистренько. На жаль, село виявилось порожнім. І крім коней та блоків сіна, там нічого не було. Але це наштовхнуло мене на думку, що треба зробити нове поле пшениці. Як-ніяк 200 овець просто так не з'являться. Тому, розчистивши територію поруч з будинком, я зробив невеличке поле, посеред якого було джерело води і до якого я провів невеличку стежку. І ось коли поле було засіяне, я почав прокладати дорогу до місця, де буде стояти неймовірно велика ферма вовни на ви зрозуміли, коротше. Проте спершу треба побудувати міст через річку. Спочатку я вирішив побудувати його з дубових дошок, бо в мене їх було багато. Проте він виглядав не айс, тому весь звичайний дуб я замінив на темний. Ну, так уже більш-менш. Ви скажете, навіщо міст, якщо поруч переправа? Але повірте, в майбутньому він буде в нагоді. До речі, я тут порахував, що мені треба буде більше 60 стаків заліза, щоб скрафтити рельси, вагонетки, ножиці і так далі. Тому круто було б обзавестись фермою заліза. Але для неї треба селяни, а в нас, як ви пам'ятаєте, їх нема. Тому далі я вирішив зайнятися саме цим питанням. Скрафтив ліжка, розставив їх по селу і відправився світ за очі в пошуках живого села. Ого, ви тільки погляньте, який там розлом. Вночі без фонарика краще тут не гуляти. Клас, тут є селяни. Ох ти ж який пірат. Що, без ліцензії тут граєш, да? Селян я буду перевозити залізницею, тому я записав координати того села і повернувся додому, щоб почати копати метро. Таким чином мені не будуть заважати інші моби, я можу не боятися ночі, та ще й ресурсів трішки зберу. А що я казав? Ось вам і діаманти. Поки копав метро, зарубався із скелетом та знайшов велику печеру, в якій потім буду добувати редстоун для механізмів. Досягнувши потрібних координат, я почав копатись вверх, але виліз трішечки посеред річечки, тому повернувся назад і виправив цю ситуацію. Переконавшись, що селяни ще не стали зомбі, я повернувся додому, скрафтив енергорельси та почав будувати залізну дорогу. Але здогадайтесь що? Мені знову не вистачило заліза, і хоч воно є в яблуках, рельси з них не зробиш. Тому я швиденько зганяв до шахти, дав по фейсам парі кріперів, знайшов спавнер скелетів з прикольним лутом і повернувся в тунель, щоб все ж таки добудувати залізницю. Я карету подав, давай, залазь уже. Гайда в нове життя, друже. Ну все, відчувай себе як вдома, на тобі ще 10 гривень і ні в чому собі не відмовляй. Один є, треба ще пару, тому я відправився назад в село. Залазь, тебе там друг уже зачекався. Що відбувається? Що ви до мене чіпляєтесь? Поліція, поліція! Та що ти там бормочеш, залазь давай. Так, друже, а ти що, ти куди?
Виявляється, поки я бігав за іншими селянами, ці тікали назад додому. Тобто отак ти вирішив мене покинути. Ну повернись, ну будь ласка. Скільки б я не вмовляв, селяни все одно не хотіли залишатись в мене. Я гадаю, це все через їх блоки професії. Тому я переніс їх до себе в село та спробував ще раз завести мешканців. Цього разу я підвів залізницю прямо до блоку, проте селянин не хотів туди йти, хоча зрештою знаходив собі місце. Залізна дорога мені більше не потрібна, тому що це був останній селянин, через що я її зніс та відправився на пошуки наших втікачів. Що ти, джентльмен удачі, не вдалося тобі змитись, а? По дорозі додому мені довелось побудувати невеличкий місток, щоб залишитись на тій висоті, на якій знаходиться вхід до шахти. Цього разу я не хочу ризикувати, тому я підготував для моїх тимчасових рабів невеличку яму, де поставив їм ліжка та блоки професій. Тримай моркву тобі і моркву тобі. Ну все, давайте. Або вони стісняються, або це два хлопчика, я хз. Менш з тим, переді мною стало питання про те, чим годувати селян, щоб вони розмножувались. І щоб його розрулити, я вирішив побудувати повністю автоматично ферму картоплі. Для цього я зганяв в месу та накопав трішки кераміки, з якої і побудую будівлю. До речі, по дорозі додому мені трапились папуги, і я вирішив їх приручити. Після чого вони почали за мною літати. Дійсно, хто б міг подумати? Арррр, 1000 чортів. Була знищена ЗСУ за сьогодні. Повернувшись додому, я обрав місце і почав будувати ферму. Я захотів стилізувати її під маленький магазинчик, куди буду заходити поповнити свої запаси. А самий механізм я розміщу під землею. І щоб точно не спутати його ні з чим більше, я побудував велику картоплину прямо над приміщенням. На фасаді я зробив невеличкий навіс та зелену зону. Ну і попіклувався про інтер'єр. В ході будівництва мені в голову прийшла ідея зробити вивіску сяючою, тому я замінив контурні блоки дошок на лампи, провів редстоун та встановив сонячну панель, щоб вивіска сама вмикалась, коли настає ніч. Закінчивши з будівництвом магазину, я приступив до будівництва самого механізму. Для цього я розчистив територію під магазином, замінив блоки каменю на блоки землі, так як це буде наша майбутня грядка. Далі встановив компостер, вспахав землю та встановив двері, щоб мати доступ до грядки в разі чого. Всі основні приготування завершені, тому саме час запускати на ферму працівників. Ну і звісно, перед посадкою картоплі треба все як слід освітити. Виявилось, що в мене залишилось зовсім мало картоплі, тому треба її трішки пофармити. Але й цього не вистачило, щоб засадити всю грядку. Тому в глибокій скрині я відкопав ще один стак і вирішив посадити її на великому полі, щоб поки вона дозріває, побудувати механізм збору врожаю. Та що ж ви всі тікаєте і тікаєте? Ну це ж не Шоушенк вам. Повернувши жителя назад до ферми, я зробив її стінки трішки товстішими та накрив все це землею, бо чимало він ще Редбула тяпне і вилетить кудись. Ну, бо як відомо, Редбул надає крила. Закінчивши земляні роботи, я приступив до підземних. Для цього я викопав порожнину під огородом та проклав рельси так, щоб вагонетка їздила по них зігзагом та ще й по колу. Далі провів викидувачі до бочок та під'єднав до них воронки. Від активуючої рельси провів редстоун, і тепер, коли вагонетка буде по ним проїжджати, сигнал буде активувати викидувачі, які в свою чергу будуть підіймати предмети наверх. Так, перевірка, кидаю редстоун. Все супер працює. Тим часом наша картопелька дозріла, а отже ми можемо її зібрати і віднести селянину, щоб забити його інвентар, який складає чи то 8, чи то 9 секцій. Таким чином, він буде викопувати картошку, але не забирати її собі, але її буде збирати вагонетка. Ну і далі ви зрозуміли як. Ну що ж, процес розмноження жителів налагоджений. А отже, ми можемо приступити до будівництва ферми заліза. Ого, я бачу, ви тут часу не гаяли. Як би вас дістати тепер звідти? Щоб дістати селян, я вирішив зробити підкоп під їх ямою, куди і проведу залізну дорогу. Таким чином вони будуть потрапляти в вагонетку, яка відвезе їх туди, куди мені потрібно. Застерігши ще одну втечу, я провів рельси прямо до того місця, де у мене буде ферма заліза. Робити я її буду над водою, бо це мій світ, що хочу, то й роблю. Тож, давайте дотримуватись плану. Підіймаємось вверх і будуємо скляну кімнату. Ставимо туди кроваті саме таким чином, як показано на відео. Далі будуємо стовп,
вішаємо на нього люки, потім ламаємо його і посередині ставимо пісок душ та воду. Робимо перегородку з плит, під яку ставимо ще один люк. Накриваємо все блоками та з краю ставимо скрині, до яких підводимо 2 воронки. Посередині ставимо 2 забори, на них вішаємо таблички, а зверху на табличку ще одну табличку. Ну і розливаємо лаву. Ставимо огорожу навколо платформи і все готово. Залишається тільки перевести сюди селян. Перше є, тепер ламаємо вагонетку і робимо так ще 2 рази. Саме 3 жителя нам потрібно для того, щоб це місце почало вважатись поселенням. І таким чином големи могли спавнитись. Залишилось тільки закинути до них зомбі. Заодно і приберемося, і трішки освітлимо територію довкола. Ну і треба не забути про ярлик із смішним підписом. Сонце майже зайшло, а це означає, що почнуть спавнитись зомбі. Але я їх щось тут не спостерігаю. Довелось трішки побігати, щоб знайти наших кандидатів та заманити їх до пастки. Жертва в капкані, тепер начепимо ярлик, щоб він не зник. Повертаємо лаву і йдемо спати. Як ви бачите, големи вже почали горіти, але треба їм в цьому допомогти. Тому я розлив воду по куткам, щоб потік постійно змивав їх до середини. Далі я прибрав рейки, а от місток треба було залишити. Давайте глянемо, що у нас тут. 29 заліза, все працює. Додавши ще 2 скрині, я спокійно відправився спати в реальному житті і афекашити в майні. А задля цього я побудував собі невеличку кімнату прямо з видом на ферму. За ніч ферма принесла 24 стаки залізних злитків. Це трішки менше від половини того, що мені треба, але цього вистачить, щоб почати будівництво ферми вовни. Але перед тим у нас залишилась ще одна невідкладна справа. Власне, звичайна ферма овець, на якій я буду їх розмножувати та переводити у автоматичну ферму. Тож, вибравши місце, я вирівняв територію та почав зводити сарай. І так як в мене залишилось багато червоної вовни з минулого відео, то я вирішив побудувати його в американському стилі. Тут головною проблемою став дах. Як ви бачите, з першого разу в мене не вийшло його побудувати, але трішки подумавши, я зрозумів, як це краще зробити. Не ідеально, звісно, але прикольно. Далі я зробив невеличкий загін та навіть висадив дерева, щоб було затишніше. І лише після цього всього я завів своїх перших овець та перефарбував їх в червоний колір. І ось нарешті настав час побудувати величезну ферму вовни на 200 овець. І я навіть не буду розповідати вам про те, як вона працює. Просто давайте це зробимо. Для початку треба побудувати велику платформу, на якій вона буде стояти. Для цього я витратив всі свої запаси землі. Також в її будівництві нам знадобиться скло. Тож я відправився в пустелю добути трішки піску, де, на жаль, втратив папугу. Скелет застрелив папуга. Що? Папуга був мій, б'ю на забій. О, то ти живий. А як так? Менш з тим, окрім піску, мені також знадобиться багато редстоуну. Тому я поліз до тієї самої печери, яку знайшов ще коли копав метро. Знаєте, добувати редстоун так безпечно, ніхто не хоче тебе вбити. Коли в тебе з'явилась ферма заліза і аж якось незвично проходити мимо. Але мені воно вже не потрібно. Та ну хіба ж я ізвер, щоб залишати залізо в самоті і в темноті. Повернувшись додому, я зрозумів, що мені треба багато повторювачів, а вони крафтяться із каменю, який треба переплавляти із кругляка. А вугілля в мене, реально кіт наплакав. Але я десь чув, що в якості палива можна використовувати ламінарію. Тому я на швидку руку зробив ще одну ферму по її добутку. Якщо коротко, то я зробив механізм, який збирає ламінарію, коли вона виростає на 3 блоки в висоту. Після чого вона потрапляє в воронки, які доставляють її до коптильні, де вона й жариться на маленькі шматочки, з яких можна скрафтити вже блок ламінарії, який чудово горить. За самою ламінарією мені довелось зганяти до океану, де я ще й умудрився дістати чорний барник для скла. Саму ферму я, як і магазин з картоплею, декорував великою вивіскою з ламінарії.
А ось тепер, коли у нас все готово і всього вистачає, давайте відмотаємо час трішки назад і я навіть не буду розповідати вам про те, як вона працює. Просто давайте це зробимо. Для початку побудуємо платформу для рельсів, перед якою встановимо викидувач і проведемо до нього пару воронок. Зверху поставимо блок енергорельсу, просту рельсу, активуючу рельсу та дамо напругу на них. Після чого зверху робимо платформу із трави, на якій будуємо кімнату 1 на 1 із скла. Далі ставимо 10 роздавачів через один і добудовуємо такі ж кімнати. Зі сторони роздатчиків робимо платформу і підводимо повторювач до кожного з них. Продовжуємо нижню платформу та прокладаємо рельси по ній. Від активуючої рельси проводимо редстоун та з'єднуємо його з роздавачем і викидувачем, перед яким будуємо скляну трубу та робимо дірку всередині. Під нею проводимо ще одну трубу, ось так вона виглядає, якщо її розкопати, та розливаємо воду. Знизу розкопуємо майданчик і робимо ще одну трубу на рівень нижче, перпендикулярно до попередньої. Ставимо всередину воронки, розливаємо воду та закриваємо склом. Знизу під воронки ставимо скрині та продовжуємо закопуватись вниз. Ці всі скрині повинні бути заповнені. Основний механізм готовий, і тепер треба всього лише загнати овець до комірок. Через те, що я побудував ферму надто далеко, мені було незручно водити овець, тому я зробив прямий прохід прямо через гору. Коли справа була зроблена, я зніс допоміжні блоки, загрузив ножиці в роздатчики і запустив вагонетку. Принцип роботи дуже простий. Вагонетка активує рельсу, через що спрацьовують роздавачі та стрижуть вовну. Після чого вагонетка котиться назад та збирає її. Через воронку вовна потрапляє до викидувача, який відправляє її у водний потік, що й несе вовну до скрині. Але на даний момент швидкість цієї ферми плачевна. Тому нам треба побудувати ще 20 таких механізмів. Я будував ферму і виявилось, що в мене закінчилась павутина, а без неї роздавачів не зробити. А отже, ви будете сміятись, але нам треба побудувати ще одну ферму. Затягувати не буду, просто скрині, до яких підведена платформа з воронок 5 на 5 блоків, зверху яких встановлені костри душ. Навколо я зробив платформу, яка буде збирати мобів, які на неї будуть падати. На 3 блоки вище я почав будувати платформу у вигляді ромбу 15 на 15 блоків, по центру якої стоїть роздавач з відром води. Таких платформ нам потрібно 10 штук. Зверху над ними я побудував величезну платформу 31 на 31 блок, де встановив генератор імпульсів з великою затримкою. Таким чином моби будуть спавнитися на цих платформах, а вода буде зносити їх на низ. Головне правильно розлити воду з самого низу, де вони будуть потрапляти в костри і помирати. Бо може статись так, що вона стане стоячою, і тоді ферма працювати не буде. Я так протупив, і мені довелось спочатку прибрати воду, а потім розлити її знову. Ферма вже працює, але не на повну силу. Щоб заставити її це зробити, треба піднятись на 128 блоків вгору, щоб спавен рейд був можливий тільки на цій фермі. І результат дійсно вражаючий. За 10 хвилин АФК я отримав аж скільки павутини. І ще багато всякої всячини. Цього мені з головою вистачить, щоб добудувати ферму вовни. Тож, накрафтивши роздавачів, я продовжив будувати перший поверх цієї ферми. На жаль, в мене тільки 4 повідка, тому щоб заповнити всі скляні комірки, мені довелось зробити багато ходок. Проте якраз є можливість відрепетирувати, як ми з овечками будемо крокувати по червоній площі після перемоги. Також треба обов'язково освітити ферму і територію навколо, щоб монстри не заважали вагонеткам кататись. Ну що, запускаємо ферму і дивимось, скільки вона дає. Звісно, швидко, але можна швидше. Перед початком будівництва другого поверху ферми я зробив невеличкий загон для овець, бо носитися за ними мені вже не прикольно, та і я вже не в школі, щоб бігати за всякими вівцями. От крокуєш ти таки в світле майбутнє, і тут бац!
Привівши овець поближче, я вирішив розкопати трубу, бо таке враження, що шерсті з останніх секцій не доходить до скринь. І реально виявилось, що я поставив блок посеред труби, який заважав шерсті просуватись далі. Також я переробив водний потік, щоб речі пересували ще швидше. І закрив трубу склом, щоб бути в курсі всього, що там відбувається. Другий поверх я будував так само, як і перший, єдине, що я переніс загін для вівець вище, щоб кожного разу не спускатись за ними. Буквально за ніч я набрав потрібну кількість вовни і вже готовий посилювати кордони своєї країни. Сам кордон я можу розділити на два типи: повітряний, який я планував спустити на землю, але забив на цю ідею, бо відео б і до нового року не вийшло. А також наземний, з якого я і вирішив почати. Вау, виглядає шикарно, ви тільки гляньте. Шерсть так швидко закінчується. Ех, яке гарне село. Ти знову? Тебе життя, я бачу, взагалі нічому не вчить. Ого, черепаха, і у хвойному лісі. Та ладно, я вас намахую, тут океан поруч, а ви повелися, ха-ха. Іноді мені траплялись місця, де нормально побудувати кордон, заважали верхівки дерев, тому треба було викручуватись. О, привіт, а що в тебе є? Нічого цікавого. Окрім повідків. О, а де твої лами поділись? Не вглядів! От ти ж розтяпа, ну як так можна? Коли я забігав занадто далеко, то користувався порталами, які подував ще коли прокладав кордон перший раз. Он у курей там реальна туса. Ну а що, правильно, літо жара. Не те, що я тут у хаті сутками сижу, пиляю контент для вас. І ось нарешті, 2 дні по тому, я все ж добудував кордон. І відсвяткував це епічним прыжком у воду. Ой дарма, ой дарма. А забрати можна? Ага, не можна. Повернувшись додому, не до цього дому, ні, до іншого. Я був шокований. А що сталося, що сталося? Так говорю, ніби не я це зробив. Так от, повернувшись до свого старого дому, я забрав мапи і відправився їх оновлювати, де ледве не попрощався із цим світом. Вам щось розігріть, бо я горю. Рідкісний скелет в кольчузі відправляється прямо в пекло, тобто в рабку. Піднявшись наверх, я подумав, що буду в більшій безпеці, але там на мене чекала відьма. Ти диви, ще й женеться. Ну нічого, я звісно не риба, але щучкою пригнуть можу. Шо ти, стара, схавала? Уї, відчуваю себе спрутом. Витративши ще пару годин, я оновив абсолютно всі мапи, які показують кордон. Залишилось тільки оновити мапи Києва, чим я зараз і займусь. 2 тижні неймовірних пригод підійшли до свого логічного завершення. Поставлені цілі зроблені, кучу ферм набудовано. Надіюсь, вам це відео сподобалось не менше, ніж попереднє, та і взагалі неймовірно, що попереднє відео набрало аж 400 тисяч переглядів. Я на це навіть не сподівався, чесно кажучи, тому дякую вам велике за це. І в свою чергу буду намагатись робити ще більше відео для вас, тож... Якщо вам сподобалось моє відео, то поставте свою королівську вподобайку і підтримайте мене підпискою. Якщо не сподобалось, то поставте дизлайк і напишіть в коментарях, що б ви хотіли покращити. Також загляньте в опис до відео, там будуть всі корисні посилання на ТГ, Discord, до речі, в мене вже є Discord, а також Patreon. Ну а з вами був Каспер, до зустрічі!